Бакопа – це декоративна рослина з ніжними листками та рясним дрібним цвітінням, яка завоювала серця багатьох садівників завдяки своїй універсальності та естетичній привабливості. Здебільшого використовується як однорічна рослина. Рослина формує каскадні сланкі пагони, які рясно вкриті дрібними квітами білого, рожевого, бускового та блакитного кольору. Ця рослина зберігає свою декоративність навіть під час тривалих дощів, оскільки її квіти залишаються яскравими та привабливими. Відрізняється тривалим цвітінням та здатністю до самоочищення від зів'ялих квіток, що дозволяє зберігати рослину в чистоті та в охайності протягом усього сезону. Її можна використовувати для оформлення підвісних кашпо, а також для ґрунтопокривних рослин у ландшафтному дизайні. Вона добре переносить спекотне літо. Рослина потребує достатньої кількості світла, хоча легко переносить легке притінення. Важливо зазначити, що саме сонячне розташування забезпечує рясне та безперервне цвітіння, яке триває з травня і по жовтень. А в умовах частих опадів або затяжної похмурої погоди бакопа цвіте слабше і витягується, втрачаючи компактну форму. Серед основних переваг бакопи – це є тривале безперервне цвітіння до пізньої осені, висока декоративність навіть без цвіту завдяки пишному листю, стійкість до посухи й короткочасного зниження температури, самоочищення, опалі квіти не потребують видалення вручну. Універсальність у посадках можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в контейнерах. В умовах відкритого ґрунту важливо вибирати ділянки, де не застоюється вода після дощів. До ґрунту бакопа невибаглива, але найкраще себе почувається в легких дренованих родючих субстрактах. Також слід врахувати, що бакопа чудово поєднується з іншими декоративними культурами – петунією, вербеною, лобелією. У змішаних посадках її висаджують по краях, щоби пагони гарно спадали донизу, створюючи водоспад з квітів. Найпоширенішим способом розмноження бакопи є через насіння. Насіння у неї дуже дрібне, тому його не заглиблюють у ґрунт, а рівномірно розсипають по вологій поверхні ґрунту. Посів здійснюють у лютому-березні, адже бакопа має тривалий період розвитку. Як тільки сформуються 2-3 справжні листки, проводять пікірування в окремі стаканчики або касети розсадні. Альтернативним способом є живцювання. У серпні-вересні можна нарізати живці довжиною 8-10 см і укорінити їх у воді або вологому торфі. Живцювання – найкращий варіант для збереження сортових ознак, оскільки при розмноженні насінням можливе розщеплення кольору і форми. Бакопа – це рослина, що добре реагує на регулярний догляд і швидко сигналізує про помилки. Основне правило – помірність в усьому. Надмірний полив веде до гнилі, а його нестача – до в'янення і зупинки цвітіння. Найкращий варіант – підтримувати постійну помірну вологість ґрунту. В умовах спекотного літа бакопу поливають щодня, але невеликими порціями і бажано вранці або ввечері. Для тривалого і рясного цвітіння необхідне підживлення кожних 10-14 днів комплексними добривами для квітучих рослин. Бакопа стійка до більшості хворіб, однак у несприятливих умовах може страждати також від захворювань. Для профілактики слід регулярно оглядати рослину, особливо в дощові періоди або при вирощуванні у теплиці. Бакопа – це ідеальна рослина для створення м'яких спадаючих форм та затишного квітучого оточення, яка не потребує надмірного догляду, але щедро віддячує тривалим цвітінням.